зі сходом України. Ну а нині з нами на зв'язку Микола Мельник, політичний експерт. Пане Миколо, як завжди, раді вас бачити. Доброго здоров'я зичу. Пане Миколо, свіжі дослідження від рейтингу. Розпочнемо з президента. 51% не довіряє Володимирові Зеленському. Натомість ті, хто вірять в наміри президента, поділяє його погляди, таких 46%. На вашу думку, чим ці цифри зумовлені, наскільки вони є закономірними з огляду на ті дії від гаранта, які маємо за час його перебування на посаді? Прошу. Ну, по-перше, слід зразу зазначити, що довіра, недовіра не корелюється з рейтингом певної політичної особи, тому що немає прямого зв'язку між тим, що ми довіряємо чи довіряємо, не довіряємо певному політику та голосуємо. Це перше. По-друге, слід зазначити, що дійсно рейтинг недовіри Володимира Олександровича Зеленського, він зростає, саме тому, що народ не побачив в ньому реалізації своїх мрій. І питання не в тому, що Зеленський обіцяв чи не обіцяв. Люди з ним пов'язували певну надію на оновлення, певну надію на мир на сході України, певну надію на боротьбу з корупцією. За великим рахунком нічого цього не відбулося, безпосередньо його антирейтинг росте, так як Володимир Олександрович поки не може пояснити, чому ж він такий чесний, незалежований, порядний, але при тому всьому жодна проблема, яка була за попередньою владою, вона не вирішена. Ну і знову ж таки, тут є певні об'єктивні фактори. Ніхто не знав в 2019 році, що в 2020 нас чекає пандемія. Ніхто не думав у 2020 році, що в 2021 ми так і не зможемо з неї справитись. Так. І відповідно всі негативні події будуть у державі, вони завжди пов'язуються з очільником держави, тому його рейтинг довіри буде зовно падати. Я хочу звернути увагу наших глядачів на полі вікно. Там можемо бачити засідання Печерського райсуду столиці. І сьогодні там продовжують обирати запобіжні заходи учасникам акції протесту, яка мала місце 20 березня під офісом президента. Ну і, власне, тоді нагадаю, що вийшли люди, аби на підтримку Сергія Стерненка. Ну і, власне, з деякими вимогами, що стосувалися кадрових звільнень з своїх посад деяких високопосадовців. Отже, пане Миколо, що стосується інших політиків, інших і чинних, до речі, бачите, група рейтинг додала і екс-прем'єра Гройсмана, і додала очільника Києва Кличка. Як ви бачите в їхньому контексті довіру і недовіру? І тут цікавий момент ще, що стосується пана Разумкова. Якщо я не помиляюсь, то в нього якраз таки найменше недовіри. Цікаво, що там і не найбільші показники довіри громадян, але і частково там частина суспільства взагалі там нейтрально ставиться до пана Разумкова. Ось як ви бачите зараз його статус в нашій українській політиці, з огляду, звичайно, що він голова Верховної Ради, але з огляду і на його риторику, і інколи на такий прохід, як то кажуть, між краплинками в питаннях, в яких більшість політиків досить серйозно і категорично заявляють свої позиції? Відповідаючи на ваше питання, можна трошки пожартувати, що він веде себе нейтрально, і українці ставляться до нього нейтрально. Тобто він так іде поміж краплинками, що українці не можуть ніяк сформувати свою думку. Він взагалі подобається, не подобається. Тобто до якої події взагалі прив'язати це відношення? За великим рахунком, я погоджуюся, в нього завжди врівноважена риторика, а українці все ж таки люблять екшен, люблять якусь конкретну позицію. Вони готові ненавидіти політика, але голосувати за нього. Що ж до політиків інших, яких ми зазначили, і колишнього президента України, і колишнього прем'єр-міністра, і інших політиків, я хочу зазначити, що в 2021 році, за великим рахунком, не зростає і не падає рейтинг довіри до них. Як це не дивно, але щоб просто по всім подивитися, від Порошенка до Зеленського, Кличко, Гройсман, всі. В 2021 році, вже квітень місяць, але за три місяці в них не зрушилося ні вправо і ні вліво. Тобто не відбулись тих яскравих подій, які б могли змінити ставлення українців до цих політиків.
когось це вже просто зацементований електорат, ну як Петра Олексійовича. Ну, що він не зробив, які плітки Суркова не були оприлюднені, все одно буде його особистий фан-клуб і буде говорити ні. Він молодець. Ну, але бачимо, до речі, даруйте, пане Миколо, і антирейтинг, ну, теж особливо зрушень немає. Ось як ви влучно сказали, є політики з зацементованим електоратом, так, прихильників і, ну, власне, ті, хто, ну, не надто поділяють думки і позиції. Ось стосовно тих старих еліт. Чому так сталося, що відбулася оця така, відбулося цементування електоральних симпатій? Ну, схожий момент, напевно, що можна так подивитися і в той ж самий Юлії Тимошенко, і в Батьківщини. А їм не залишалося нічого іншого, аніж цементувати. Зрозуміти правильно, вони ж за великим рахунком наймають добрих політтехнологів, а політтехнологи доволі цинічні і прямі люди. Якщо вони бачать, що неможливо нарощувати, ну, немає такої перспективи, безпосередньо треба цементувати, треба просто добирати свого виборця. А єдиний спосіб його добрати – це засунути його максимально в своє інформаційне поле. Що й зробив Петро Олексійович? Ну, ці, хто там голосують за ЄС, вони дивляться прямий, вважають, що це, ну, єдине джерело правди. Юлія Володимирівна поступила трошки по-інакшому. Але знову ж таки, коли вона зрозуміла, що вона не може боротися більше за посаду президента, вона просто сконцентрувала всіх навколо своєї особистої посади. Отака, ну, репресована, політична, так. Так, а ось цікавий момент, чи буде, як то кажуть, як ми вже зараз застосовуємо з вами, цементувати свій електорат Володимир Зеленський. Якщо ті чи інші політики, вони змогли об'єднати довкола своїх ідей певну частину суспільства, так, і тут там неважливо, який бруд, правда це чи неправда, поліція на їхнього, так би мовити, лідера, вони залишатимуться. А Володимира Зеленського, ось такий електорат, він може бути викристалізований, постійний електорат? Адже ми бачимо, що, ну, це вже зовсім інші відсотки підтримки, аніж на виборах, коли так, ну, просто шаленим результатом переміг тоді Зеленський 2 роки тому. Зрозумійте, для того, щоб кристалізувати електорат, має бути образ. От образ Порошенка всім зрозумілий, образ Тимошенко зрозумілий, образ Зеленського не зрозумілий. І поки він буде незрозумілий, ми не можемо говорити, що хтось взагалі там збирається цементувати електорат, тим більше вони поки що борються якраз за в усіх сферах, яких тільки можуть. Так, про російському електорату вони розповідають, що вони роблять все для досягнення миру. Про українському електорату вони розповідають, що зараз ми вводимо станції проти Медведчука і покажемо, як треба боротися з ворогами України. То поки що вони борються з усіма і намагаються все ж таки нащупати свій образ. Звичайно, образ такого радикального центриста, ну, яким свого часу був Тоні Блер, тобто людина, яка прийшла там як нова лейбористська партія, але він постійно казав, новий лейбористизм – це вчинення будь-якої дії, яка йде в інтересах моєї держави. Ну, цю нішу він ще може зайняти, але я поки що не бачу, щоб там люди, які з його оточення, розуміли, в яку нішу йому треба йти. Тож його рейтинг довіри буде плавати в той чи інший бік, але поки що я не бачу якихось таких свіжих ідей от останні 2 місяці, які дали йому прорив. Ну, ось як моя колега зазначила, що на завтра чергове РНБО, так, нібито перші ці засідання, ну, просто, не знаю, вибуховими були в інформаційному контексті, але зараз, ну, даруйте, це сприймається вже радше як традиційна година запитань до уряду. Ось це, ну, просто в контексті якихось нових дій, нових ідей. І, до речі, а наскільки ось сама команда і оточення президента нині має вплив на рейтинг президента? Пам'ятаємо, як з вами свого часу аналізували можливу токсичність Богдана, ми аналізували там якісь зашквари слуг в контексті рейтингу президента. Ось ці всі моменти, вони зараз на виборця впливають щодо підтримки того ж таки Зеленського, бо треба вкотре наголошувати, що депутати, які прийшли в парламент, вони прийшли туди, тому що Зеленський мав підтримку саме за нього. Ми розуміємо, яка кількість депутатів там. Будь ласка. Звичайно, дії команди президента,
потім корелюється на рейтинг довіри до самого президента. Коли в команді чинного президента, який розповідає, що буде воювати до останнього патрону, депутати дозволяють свої фрази, що пора валити з цієї країни, ну, розбивається образ про українського лідера. Я не скажу, що інші лідери там більш проукраїнські, ніж Зелені, або менше проукраїнські. Зараз взагалі не про це. Зараз про те, що його команда досі укомплектована токсичними людьми. Це і Татаров, це і Єрмак, це і Венедіктова. І є певне нерозуміння, що робити з тими проблемами, які є. Той же самий кейс Стерненка. За великим рахунком зараз розкручувати справи щодо, ну, те, що є в полі вікні, щодо того, хто там що малював. Ну, знову ж таки, це не вигідно. Це постійна актуалізація цих написів, які відбулись на цій стіні, які побачили всі. Тобто немає якоїсь адекватної політики відповідно до тих ризиків, які виникають. І, а якщо в тебе немає чіткої політики, якщо в тебе немає чіткого образу, якого ти дотримуєшся, ну, безпосередньо тебе буде лихоманити. А відповідно буде лихоманити і твого виборця. Тож у Зеленського, знаєте, одна проблема. З одного боку, він не зрозумілий для опонентів. Ну, не зрозуміло, куди бити, тому що він і за мир, і за війну, і лібертаріанець, і консерватори, все зразу. З іншого боку, ця розмитість образу не дає можливість сконцентрувати навколо себе саме викристалізований електорат. Ну, немає в Зеленського, вибачте, будь ласка, тих людей, які вийдуть у нього, ну, вийдуть під офіс президента і там стануть плакатами і будуть там два дня стояти. Ну, немає. То його виборець – це, ну, пересічний мешканець України, якому поки що вірить, що Володимир Олександрович Зеленський може бути Василем Голубородько. Пане Миколо, ви досить зацікавились такими визначеннями, як незрозумілий і розмитий образ президента. А все-таки от по тим крокам запровадженим і санкції, і питання врегулювання окупованих територій, так, от вирішення цього російсько-українського конфлікту війни, вакцинування, яке бодайсяк не так, але десь просувається, так, от хоча дехто говорить, що провалене воно, то все-таки це технологія оцього образу, який йому створили, як ви кажете, незрозумілого і розмитого, аби протриматися і піти на другий термін, чи це все-таки ідеї і формат роботи популізму? Я б не ставив так, або так, або так, тому що світ у нас багатогранний. І я все ж таки думаю, що тут, ну, не стільки популізм, як просто Володимир Олександрович Зеленський повторив ту саму дію, яку колись створив Петро Олексійович Порошенко. Тобто, коли в тебе з економікою проблеми, ти не можеш пояснити, що робити з корупцією, ти кажеш три фрази – армія, мова, віра. І просто вони використали це в новому вже форматі. Показали для того, щоб показати, що вони можуть боротися з ворогом, ну, точно не гірше, ніж Порошенко, для того, щоб розбити постійну тезу, що вони є представником реваншу. І це з одного боку, а з іншого боку, все ж таки розібратися з Медведчуком, який на своїх телеканалах постійно їх мінусував. Це тут для мене це все ж таки внутрішнє питання. Відповідно до питання образу, так, зараз намагається створюватися образ про українського лідера, який буде, ну, там, поведе нас там в дії, ми переможемо. Але це не корелюється з тими діями, які є поза межами РНБО. Поза межами РНБО у нас є недокомплект бойових частин на сході України. І не зрозумілись, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Зрозумійте мене вірно, я підтримую ініціативи президента, які ускладнюють життя Російської Федерації і агентурі в Україні. Завжди. Але я розумію, що за такими діями завжди почнеться ескалація. І в мене питання, чи готові ми до цієї ескалації, чи захищені в першу чергу українські солдати. І мені здається, що до цієї дискусії в Офіс Президенту не зовсім готові. Ось так, почули ваші думки, пане Миколо. Дякую за коментарі. Микола Мельник.